Важка техніка та бригада підрядників у всеозброєнні працюють на вулиці Другетів. В Ужгороді стартували поточні ремонти доріг. Почали із однієї з найбільших дорожніх артерій міста. Дорожні роботи. Що робимо? Асфальтуємо. Що ви на якому етапі? Спочатку знімаємо. Фрезеруємо, а потім підготовлюємо під асфальт. Зробити нормально, щоб було, не те, що є там нині, наше время. Будемо старатися, щоб було все хорошо. Ця вулиця – одна із затвердженого списку на проведення поточного ремонту дорожнього полотна в Ужгороді. Мова не тільки про відновлення асфальтобетонного покриття, а й вулиць з бруківкою. Установою Кабміну нам надано дозвіл проведення поточних ремонтів, відповідно, буде здійснене фінансування. Ми подали відповідний список для затвердження через обласну військову адміністрацію. Це є порядка 60% вулиці міста. Ті вулиці, які не перебувають в капітальному ремонті, тому що цього року капітальні видатки поки що немає дозволу. Відповідно, ми здійснюємо тільки поточний ремонт. Але так як ми здійснюємо його, як ви бачите, картами, великими об'ємами, то я думаю, цей поточний ремонт прослужить як мінімум не менше 3 років. 32 мільйони гривень виділили на проведення поточного ремонту доріг міста цьогоріч. Але проситимуть додаткові кошти, аби охопити найбільш проблемні ділянки вулиць обласного центру.